Побачили. Ще раз матч відбувся, будь ласка, ваші враження. В першу чергу хотілося вибачитись перед керівництвом клубу, перед нашими вболівальниками, які вболівають за нас вдома. Зараз емоції після гри. Програли першу половину, наробили дрібних помилок, і в сумі ці дрібні помилки нам переросли в 13 пунктів. Ми вже програвали до другої половини. Потім почали відігруватись, і воно все як почали грати, так дуже обідно, що ми працюємо, і свою роботу на тренуваннях ми виходимо, і ось так. Дуже емоції, після гри так поганий настрій зараз. Нічого, нам потрібно якомога швидше забути цю гру, і завтра у нас також важлива гра. Будемо аналізувати, готуватись до завтрашньої гри. Ну, завжди прикро програвати, тим паче команди рівні. Як сказав Сергій Кузнєцов, да, дуже погано ми зіграли перші дві чверті. Програли все, ні одного швидкого прориву не було. Іноді таке враження здавало, що на полі знаходяться такі діди якісь, які не можуть не побігти, не вернутися, не присісти, не упасти, нічого не можуть. Деяким хлопцям, мабуть, пора зав'язувати з цим ділом, тому що так не грають в баскетбол. Баскетбол грають з желанням, з вогником у очах. Грають на такому бажанні, що гай шумить. А в нас, виходить, хтось робить комусь одолження якесь. І по цьому хочеться сказати, що, по-перше, привітати усіх з праздником баскетболу. Дуже подякувати нашим Збройним силам, за що ми граємо в цю гру, любимо цю гру. У мене таке враження, що я один з цієї команди, люблю цю гру. Скажу так. Дуже прикро. Дуже. Грати з таким процентом попадання, це неможливо просто. Хлопці, які приходять грати, вони повинні грати в баскетбол, а не озиратися, кому віддати передачу, коли він стоїть свободний. Ну, більш сказати нічого. Дякую, до побачення. По-перше, вітаю свою команду з перемогою та наших вболівальників. Це для нас дуже важливо, вони нас підтримують, ми це відчуваємо. Враження від гри тільки позитивні. Сьогодні видав свій хайскор у Суперлізі, тільки позитив. На мою думку, сьогодні наша команда віддала усе для цієї перемоги. Будемо намагатися йти тільки далі. Ми нарешті прервали свій лустрік з 10 поразок. Далі більше. Дякую. Хочемо ваш коментар. За рахунок чого вона була здобута? Ну, по-перше, хочу привітати руководство клубу, всіх хлопців, наших вболівальників з перемогою. Вона була дуже довгоочікувана. 10 поразок підряд, хлопці, нам була вона потрібна в першу чергу морально. По-друге, хочу привітати з праздником баскетболу, і для нас дійсно став, завдяки цій перемоги, став дійсно праздник. Ну, перемога за счет чого? В першу чергу сьогодні проявився і найкращий матч Рафаїл, взяв права лідера на себе. В складних ситуаціях брав гру на себе і з дуже великим відсотком влучання забивав. По-друге, у нас сьогодні забили більше 10 очок, 4 гравця, тож все одно ми зіграли командно. Ну і
Саме головне, що в третій четверті, коли ми пропустили ривок від команди суперника, ми не опустили руки, хлопці зібралися, догнали і навіть вийшли вперед і довели цю гру до перемоги. Сьогодні відчували, що по бажанню, переграли суперник, власне, бажання, очі горіли, хлопці після вчорашньої поразки повели, власне, сьогодні хотілося просто вітати. Ну, це була остання гра в цьому році, я перед грою це казав, остання гра, мотивував як мог хлопців, говорив, що неважливо, як буде складуватися гра, просив їх 40 хвилин провести з максимальною самовіддачею на полі і зіграти, щоб ми грали один за всіх, да всі за одного. Хлопці це сьогодні зробили, ось і перемога, довго чекали. Дякую.